Африканський мармуровий сом схожий на європейську, але має й відмінності. Його звивисте тіло нагадує вугра, він має більше вусів, його м'ясо не має запаху та присмаку намулу. Тим більше в штучно створеному середовищі, каже рибовод-технолог підприємства Олег Король. Ферма розрахована на вирощування за рік біля 200 тонн риби. Зі слів технолога, в сомів гарний апетит і вони швидко ростуть. За ці якості й вирішили в Волиці вирощувати саме їх. Рибовод годує дворічних сомів кормами, які містять рибне борошно, рослинний протеїн, пшеницю, кукурудзу та натуральні вітаміни. Вода в басейні надходить чиста, зі свердловини, однак, розповідає технолог, має два ступені очищення – механічний та біологічний. Стороннім без засобів захисту заходити в приміщення не можна. Установка замкнутого водопостачання, ми не маємо ніяких хвороб, ми не маємо ніяких паразитів. І ця наша риба абсолютно гарно проходить лабораторію, всі тести, вона є екологічно чистою. За неповні півроку мармурові суми виростають до 2 кілограмів із малька. Його з ікри вирощують в інкубаторі цього ж підприємства. На облаштування акваферми, каже власник Василь Кравчук, витрачені мільйони, а коли настав час реалізовувати перші партії живого сома, покупців не було. Я чуть-чуть навіть трошки якби опустив руки, тому що риби ми виростили десь до 30 тонн, а її не забирали. І ми почали шукати який же ж вихід. Вихід знайшли в налагодженні переробки, каже підприємець. М'ясо сомів почали коптити гарячим та холодним методами, маринувати в пряному розсолі та виготовляти два види ковбаси – рублену та із фаршу. Готову продукцію почали купляти, а власник, каже, замислився над виходом на європейський ринок. Україна не повинна бути сировинним придатком, а переробляти свою продукцію. Потужності цього виробництва розраховані для виходу на великі ринки, в тому числі країн Західної Європи. Такі акваферми в Україні з'явилися відносно недавно, але мають великі перспективи, розповідає начальник управління Департаменту розвитку промисловості та АПК області Вадим Конончук. Стосовно саме цієї акваферми, то з його слів продукція знайде свого покупця. Перспективу немає. Є категорія людей, яка зможе собі дозволити споживати в їжу більш такі цінні види риб. У нас вирощує короб як культурна риба, але в багатьох країнах вона не рахується як дуже цінною рибою. Це можна на цьому заробляти, чому не працювати? Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.